само ніколи не об'єднаюся з Петром Олексійовичем Порошенка. Тому що я не можу зрозуміти, як після його переговорів з Фірташем в Відні Росія, при тому, що всі наші виробники зараз заблоковані в Росії, ніхто нічого не виробляє з українських виробників в Росії. Жоден експорт не йде в Росію. Як можливо було, і це відкрийте інтернет і просто прочитайте, тому що це є факт. Я говорю лише фактами зараз. Чому розблокували тільки одні кондитерські підприємства і одному виробнику, який практично має українське походження? Це підприємство кондитерське кандидата в президенти Петра Порошенка. Можливо, для того, щоб його скомпрометувати? Я ніколи цього не зрозумію. І повірте мені, Росія так тонко не грає, щоб когось компрометувати. Росія грає грубо,